Всім привіт. Мені принесли на ремонт світильник, що почав мигати. При вімкненні видно, що спрацьовує плавний запуск, і коли виходить на максимальну яскравість, перезапускається, і так постійно повторюється. Отже, будемо ремонтувати. Ці світильники бувають різної форми та вигляду, але суть одна. Всередині контролер, що керується з пульта або через Bluetooth. Плата вже деформована, чи то з заводу, чи то від перегріву. Такі світильники часто перегріваються, особливо якщо їх використовувати на максимальній потужності. Характер несправності схожий на проблеми з живленням. Напруга на конденсаторі дещо стрибає. На осцилографі це видно так. Після розборки в першу чергу від'єдную шлейфи, нумерую їх та фіксую термоклеєм. Ці проводки дуже люблять ламатись в точці пайки, якщо їх ворушити. Стараюсь не приклеїти конденсатори поряд. Найчастіше тут виходять з ладу конденсатори, особливо якщо світильник перегрівався. Ось вже видно один підозріло надутий. Високовольтні конденсатори після випрямляча виглядають нормально, проте перевірити потрібно всі. Друга причина несправності – вилітають діоди випрямляча. Це відбувається дещо рідше та часто спричинене іншою несправністю, наприклад, коротким замиканням. Перевіряю діоди прямо в платі мультиметром. Видно падіння напруги в 0,5 вольт, що є нормальним. В першу чергу випаюю вихідні конденсатори. Один із них вже настільки згнив, що ніжка просто лишається в платі. Далі випаюю згладжуючі конденсатори, що стоять після випрямляча. Перевіряю параметри. 14,2 при номіналі 15. Ці конденсатори почувають себе нормально, тому повертаю їх на місце. Перевіряю вихідні конденсатори. Ємність дещо знижена та підвищений опір. Також один із них фізично пошкоджений, тому всі 4 конденсатори під заміну. Підпаяв тимчасово нові вихідні конденсатори. Проте це не допомогло, лампа продовжує мигати, тому шукаємо причину далі. По живленню є ще один конденсатор 100 мікрофарад на 16 вольт. Перевіряємо його. Ємність знижена майже в 10 раз. Однозначно під заміну. І ось результат. Після заміни конденсатора лампа почала стабільно вмикатись у всіх режимах. Ось так можна провести простий ремонт для того, щоб врятувати LED-світильник. Буду вдячний за лайк та підписку на канал.